15 квітня, два роки тому, у власному гаражі побили сумського журналіста та письменника Євгена Положія. На цей час винних не покарали, триває розгляд справи в суді. Наразі допитують свідків. Я сподіваюся на справедливе рішення суду, хоча міліція в деякі свідки зробили все, щоб знищити речові докази, підписувати експертизи і так далі. Але я сподіваюся, що навіть це не врятує від справедливого покарання. По данным фактам проведено служебное расследование, и следователь привлечен к дисциплинарной ответственности. А что касается уголовного производства, то уголовное производство в отношении одного из фигурантов уже направлено в суд, а по другим неустановленным лицам выделено в отдельное производство и сейчас находится на расследовании в следственном управлении. Наступне судове засідання призначене на 20 квітня.